Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає синоптична служба 9 каналу і на часі прогноз погоди на останні дні січня. За збігом обставин вони ж вихідні. Отже, 30 і 31 січня в Дніпрі по-осінньому мокро. Субота відзначиться проливним дощем, литиме цілий день з перервами, температура повітря 2-5 градусів. Відчувається як плюс 1-2. Вологість висока, тиск атмосфери низький і дуже низький. В неділю мінлива хмарність, по обіді вигляне сонце, але ненадовго. Дощу чекає маємо також у другій половині дня. Температура повітря від 2 до 8 градусів тепла, вітер південний, поривчастий. У Марганці та Нікополі туманна субота, температура повітря 4-5 вище нуля і висока вологість. От вам і результат. Тиск атмосфери дуже низький, південний вітер з поривами до 11 метрів за секунду. Вечірній дощ, в неділю те ж саме, але з облачним дощем на цілий день. Жовті води і Кривий Ріг отримають дощову суботу і суху неділю. 30 січня температура повітря 2-6 градусів тепла, а за високої вологості над землею повисне туман. Особливо уважні та обережні будьте на дорогах. Неділю почне туманний ранок, а далі розвиднеться, атмосферний тиск підніметься до норми, вологість впаде до 75%. Температура повітря 0+3, день мінливо-хмарний. Одним словом, нормальна така неділя. Павлоград, Кам'янський і Новомосковськ дощитиме обидва дні, в неділю з великими перервами. 30 січня температура повітря 3-5 вище нуля, вологість 93%, велика ймовірність туману, дуже низький атмосферний тиск і активний південно-західний вітер. У неділю 31 січня дощитиме вранці та ввечері, на небі вмостилися густі хмари, температура повітря 3-5 вище нуля, але відчувається як 0-2. Останній зимовий місяць, лютий, почнеться також дощовими сльозами, але про це мова піде в понеділок. Синоптична служба 9 каналу бажає вам домашнього затишку і тепла. Не хворійте, відпочивайте. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!